Перший віце-губернатор області Марк Беккер зустрівся з тимчасово повіреним у справах посольства Об'єднаних Арабських Еміратів в Україні. Про що говорили на зустрічі, знають наші кореспонденти. Закордонна гостя говорить, вона вперше відвідує Харківщину і вдячна керівництву області за теплий прийом. У свою чергу Марк Беккер підкреслив, що взаємодія з арабськими компаніями вже принесла гарний результат. Зокрема, йдеться про аграрний сектор. Аграрії області займають також друге місце по производству зернових по всій Україні, а також лідіруюче положення по животноводству і іншим отраслям сільського господарства. Тому характеризує соціально-економічне розвиття області, хотів би відмітити, що дійсно у нас є хороші взаємовідносини, я думаю, що вони будуть тільки лише углубляться і укріплятися. Обговорили і розширення співпраці на інших напрямках. Ми знаємо, що ваші підприємства дуже чудово зарекомендували себе в експорті як одні з найкращих у світі. Ми б хотіли б з вами працювати, а також ми б хотіли б запропонувати своїм потенціальним інвесторам в Арабських Еміратах інвестувати в Україну та в свою чергу запропонувати вашим підприємствам співпрацювати з підприємствами в нашій країні. Приділили увагу на зустрічі і культурно-освітній сфері. Представництво Об'єднаних Арабських Еміратів має бажання відкрити в Харкові арабський культурний центр, в якому не лише б навчали іноземній мові, але б і фокусувались на культурних традиціях та проблемах, які існують між арабськими країнами. Марк Беккер відзначив, що створення такого центру було б цікавим для харківської молоді, особливо студентства. Наджла Аль-Раїс за пару днів, які вона проведе в Харкові, планує відвідати міжнародний економічний форум, в тому числі торгово-промислову палату, аби знайти можливості для подальшого співробітництва, а також ближче познайомитись з життям харківського регіону. Олена Павличенко, Віктор Сєріков, вечірні новини.